Усі люди знають про псалми Давида, бо псалми Давида вони найпопулярніші в усьому світі. І який секрет його молитов? Давид завжди каявся і упокорювався під Слово Боже. Його псалми переповнені покаянням, бо покаяння це є виправлення свого гріховного життя і поставити Бога на перше місце. Коли Ісус прийшов на землю, Він перше казав: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Бо коли людина кається, вона потім хреститься в Ісуса Христа і приймає дар Святого Духа. І така людина народжена від Бога, народжена згори і є дитиною Божою. І така людина може спілкуватися з Богом в дусі та істині. Бо Бог є дух, і поклонятися йому потрібно в дусі та істині.